наше небо. Їхня передова. Від початку війни вони знищили понад 530 цілей ворожих ракет, вертольотів, безпілотників та літаків. Завдяки їм російська авіація вже більше двох місяців не наважується порушувати повітряний простір України. Вони тримають наше небо. І зроблять все, щоб наше небо знову стало мирним. З Днем зенітних ракетних військ, повітряних сил, Збройних сил України!